Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У ЗМІ активно обговорювали стосунки Нестора Шуфрича та лідерки Батьківщини Юлії Тимошенко. Про це багато розповідав Михайло Бродський, лідер партії «Яблуко», яка певний час входила до складу блоку Юлії Тимошенко. Він стверджував, що все почалося у бюджетному комітеті парламенту і продовжувалося багато років. Вони начебто відпочивали разом то в Єгипті, то на Сицилії, то на яхті Шуфрича. Удвох приходили до Бродського на вечерю. Луценко нібито у близькому колі критикував Тимошенко за довготривалі стосунки з Шуфричем. Не виключено, що вони були коханцями. Після арешту Шуфрича сама Тимошенко трішки попіарилась, а наразі покинула країну, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зазначимо, Нестор Шуфрич нещодавно отримав звинувачення у держзраді. Він може сісти за грати на 15 років та втратити майно за свою кар'єру. Цей проросійський політик потрапив у чималу кількість скандалів. Телеграм-канал «Страсті» пише наступне. Почесний маршал зрадників України. СБУ затримала народного депутата і одного з найзашкварніших персонажів країни Нестора Шуфрича. За версією слідства, цей М є учасником російської шпигунської мережі, яку створив екс-нардеп та зрадник України Володимир Сівкович. Ви не повірите, але з'ясували, що Шуфрич є одним із рупором пропаганди ворога. За завданням Сівковича він активно просував антиукраїнську політику та робив усе можливе для знищення нашої держави. Під час обшуків співробітники силових відомств знайшли явні ознаки пшонки головного мозку, зокрема адміральські шинелі, офіцерські кітелі з погонами полковників, генералів армії та навіть маршала Радянського Союзу з діамантами на зірці. Цікаво, що відбувається в голові Шуфрича та йому подібних. Давайте спробуємо з'ясувати це, поринувши у творчий шлях цієї особи. Почнемо з того, що Нестор – кращий друг зрадника України та кума Путіна Віктора Медведчука. У Верховній Раді він вважається ветераном, ударником депутатської справи, починаючи з кінця 90-х. Починав разом із СДПУО Медведчука, далі був самовисуванцем. За часів Помаранчевої революції був уповноваженим представником Віктора Януковича у Верховній Раді та запам'ятався виборним крінжем підтримки легітимного і компанії з 2006 року член іншої партії Медведчука, не так, яка нічим не запам'яталася, крім назви з відсилкою на провладну партію Ющенка та шаленим коханням до всього руського. З 2007-го прийшов до партії регіонів, де продовжив активно лобіювати проросійські інтереси. Навіть 2 роки обіймав посаду заступника секретаря РНБО України. Був одним із тих зрадників, які просили польський Сейм визнати Волинську різню актом геноциду проти поляків, який здійснили українці. Одразу видно людину, яка дійсно переживає за інтереси держави. Регулярний відвідувач сміттєвих баків завдяки старанням громадських активістів. До під час та після Революції Гідності і початку російсько-української війни був і є активним фанатом росіян, Путіна, Медведчука та їхніх інтересів. Про що постійно розвідав на ТБ та у ЗМІ, називав АТО громадянською війною, постійно обріхував та спотворював дійсність. У 2020 році був одним із ініціаторів подання до Конституційного суду, згідно з яким скасовується відповідальність за недостовірне електронне декларування. У березні минулого року Шуфрича спіймали на незаконному фотографуванні позицій ЗСУ. Скандальний політик пояснив свої дії тим, що вирішив спонтанно зробити селфі, але це все жодним чином не заважає Шуфричу до цього дня бути головою парламентського комітету з питань свободи слова. Цю посаду він отримав у 2019 році після виборів монобільшості. Але посадити Шуфрича недостатньо, треба повністю нейтралізувати мережу ФСБ при владі в Україні. Вочевидь, правоохоронцям вдалося зібрати матеріали на мережу Сівковича, який утримує у Москві цілий офіс чекістів, що розробляє плани окупації України. І Шуфрич хоч і видний її представник, однак навряд чи центральний. Зовсім інша історія у людини, яка рулить фінансовим комітетом парламенту. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.